враження ваші. Я, на моїй пам'яті, я не пам'ятаю, щоб футболіста збірної України так проважали, як вашого. Мої теж. Я дуже вдячний. Які враження, от такі особисті, от, що відчували в той момент? Це щастя. Тому що це велика родина, яка розуміла, який для мене важливий цей матч. І вони дуже добре підготувалися. Я дякую хлопцям, що подарували перемогу всій Україні. Це одна найголовніше. Ви, які у вас плани на найближче майбутнє? Ну, зараз повертаюся завтра до родини. І вже там через місяць повертаємося до Шахтаря і готуємося на наступний сезон. Угу. Нема чи збірної бути, тільки на трибуни ходити? Ну, чого? Мені ніхто не... Мені є доступ до роздягальні також, і я можу до гостиниці приїхати. Що ви побажали хлопцям? Вдачі у наступній грі, тому що дуже важлива гра і потрібно брати період. А вашим по амплуа, вашим товаришам, воротарям? У нас дуже солідна компанія голкіперів, тому я в них впевнений.